4 мільярди 600 мільйонів доларів пожертвував на благодійність засновник Microsoft Білл Гейтс. Це найбільша сума пожертви за останні 17 років. За даними видання Bloomberg, внесок у розмірі 5% акцій своєї компанії Гейтс зробив ще на початку червня. Втім, відомо про це стало лише тепер. Хто отримав такий щедрий подарунок, не розголошують. Раніше усі пожертви Гейтс спрямовував у спільний з дружиною фонд. Він опікується вдосконаленням системи освіти у США, охорону здоров'я в бідних країнах і боротьбою з голодом. Загалом протягом 23 років Гейтси віддали на благодійність майже 35 мільярдів доларів.